фракція Народного фронту зареєструвала постанову щодо недопущення проведення виборів російського президента в Криму. Сьогодні ми знову закликаємо парламент підтримати звернення до міжнародного співтовариства з метою засудити та не допустити вибори російського президента в українському Криму. Це незаконні вибори, які грубо порушують права мешканців півострова, і їх результат буде нелегітимний. Ми повинні донести це до міжнародної спільноти і добиватися відповідної реакції. Пане голово, прошу дати відповідне доручення для того, щоб сьогодні розглянули цю постанову в комітеті, і ми вже сьогодні проголосували і показали всьому світу наше ставлення до нелегітимних виборів у Криму.